Пентагон розгорнув на території Польщі ремонтну базу західного артилерійського озброєння, яке постачається в Україну. Про це повідомляє видання New York Times. Не було б НАТО, не було б розпаду Совєтського Союзу. І України, і незалежної, так званої, не було б. За інформацією американського оборонного відомства, третина гаубиць західного виробництва, переданих Україні, уже перебуває в неробочому стані. Оскільки здійснювати ремонт артилерії в польових умовах неможливо, це стало пріоритетом для Європейського командування Пентагону, яке створило ремонтний центр у Польщі. Ремонт зброї, про який раніше не повідомлялось, розпочався в останні місяці. Стан української зброї є предметом ретельної уваги серед військового керівництва США, яке, звичайно, не обговорює деталі програми. З усіма можливостями, які ми надаємо Україні, а також тим, які надають наші союзники та партнери, ми працюємо, щоб вони мали належні пакети підтримки. Коли боєприпаси для українських гармат радянської епохи, які стріляють снарядами 152-го калібру, стали дефіцитними, гаубиці стандартів НАТО, які стріляють 155-мм снарядами, стали однією з найважливіших видів зброї України, враховуючи величезні запаси у світі снарядів цього калібру. Що ось є історія, яку наші сусіди не переосмислили і не усвідомили як те, що це було зло, що це був геноцид українців. Угу. Ну, ми ж сьогодні, от це вже не Віктор Андрійович казав, а ми сьогодні можемо собі зробити такий висновок. Вони ж весь час повторюють, можемо повторити. Тобто, якщо зло не засуджене, воно починає поширюватися. І от для українців недостатньо було слів Ющенка для того, щоб усвідомити, ну, для багатьох, не для всіх, ясна річ, необхідно було усвідомити те, що говорилося вже на власному, на жаль, досвіді. І зараз, в принципі, от ми перепроживаємо. От досвід, з дозволу сказати, цього, на щастя, поки короткого блекауту. Угу. Ну, от уявіть собі, це, да, це теж ознаки геноцидного ставлення, тому що це позбавляння людей благ цивілізації. Я зараз не про визначення, а про сам досвід. Тобто мені йдеться про те, що дивіться, ми опинилися в ситуації, ну, в мене, да, тобто ситуація була, як у багатьох українців, я думаю, ідентична. Немає зв'язку. Немає води, немає тепла, немає світла, електрики. І от уявіть собі, що це триває не 3 дні, а от весь час. Більш того, у вас ще і нема де взяти їжі. Оце реалії тих подій, які українці переживали 89 років тому. Нема нічого і нема навіть надії, що це щось з'явиться. В нас надія є. Як ти вважаєш, у Путіна дійсно в голові може бути план геноциду такого масштабу, як у Голодомор? Тому що з окупованої Херсонщини вивезли все, починаючи від зерна, закінчуючи медичним обладнанням. Там зараз нічого немає. От наші повернули Херсон і розуміють, що місто розграбоване. Ну, ця війна – це війна минулого з майбутнім. Путін мислить категоріями минулого. Причому, як хоча б він мислив категоріями того минулого, яке існувало в реальності. Він, знов-таки, мислить категоріями минулого, який функціонує у вигляді міфу. Угу. І цей міф людини, яка, ну, знов-таки, ми от пам'ятаємо липневу статтю Путіна минулорічну, про один народ, знову таке. Ну, професор Єльського університету Тімоті Снайдер, знову таки, в минулому році досить дотепно відзначив, що це стаття, яка для історика дуже складна для сприйняття. Тобто, це виглядає... Це не про історію, коротше. Це не про історію, це, от, знову таки, він дуже дотепно це все намалював. Тобто, він каже, Снайдер каже, що от ти почуваєшся біологом на бойні. Тобто, ніби ти все бачиш, ти впізнаєш. Оце от нога, оце грива, оце хвіст. А єдине якусь істоту ти визначити не можеш. Бо це якийсь кедавр, це якийсь там, я не знаю, ну, незрозуміло що, якийсь гібрид гомункул,
Нічого такого подібного в історії насправді не існувало. В біології такого так само, такого творіння теж не було. І ось те, що продукує Путін, це якісь такі жахливі образи, якісь кедаври історичні. Тобто, ну, воно так не було. А він мислить категоріями, що от саме так було, як він думає, і намагається це минуле повернути. Для нього от найбільша проблема, найбільша геополітична катастрофа 20-го століття – це був розпад Радянського Союзу. Та зараз... це найкраще, що взагалі сталося в 20-му столітті. Зараз ми приєднаємо Олександр Зінченко в мене в студії. Олександр – автор документального фільму, автор сценарію документального фільму, який називається «Колапс» або «Як українці зруйнували імперію зла». Він був знятий до 30-річчя незалежності. І от я знаю, що зараз ти працюєш над подібним матеріалом про Голодомор. Твій допис у Фейсбуці про те, що ти прочитав такі речі і такі матеріали, що нормальна людина це важко сприймає. Що тебе жахає? Так, дійсно, ми готуємо, я маю на увазі Суспільне, ми готуємо до 90-х роковин Голодомору великий документальний проєкт з 4 серій «Голодомор. Літописці» – робоча назва. І от коли ти працюєш з цим матеріалом, це, звичайно, просто щось, що просто невимовно жахає. Бо коли працюєш, наприклад, там, фонд 32 архівом Міністерства внутрішніх справ України, це якраз справи про канібалів, про людожерів. І це щось абсолютно жахливе, це щось, що абсолютно неможливо сприйняти, ну, бо я не знаю, як взагалі про це в ефірі навіть говорити. Це просто велика етична проблема. Бо ось короткий анонс справи, буквально в двох реченнях. Мама відправляється в колгосп працювати і, роздаючи домашні справи старшому сину, наказує йому вбити молодшого, щоб ввечері його приготувати і з'їсти. Це задокументовані факти? Це задокументовані факти. Потім цю маму заарештували. І, власне, про це справа. Таких справ багато. Тобто це навіть не сотні. Це дійсно дуже важко. От у мене питання в чаті. Я десь паралелі проведу зараз. Чому раніше українці не могли самі провести паралелі між режимом Путіна і режимом Сталіна? Адже і не визнавали Голодомор. Адже Голодомори – це була явна ознака. Може тому, що українцям хотілося забути про факти канібалізму? Тобто людина відкидає, не хоче сприймати це все страшне і не проводити ці паралелі, і не визнавати страшні сторінки історії і якнайшвидше забути про них. Ну, це, в принципі, відомо багатьом психологам, це те, що називається травматичне забування. Тобто, якщо ти маєш якийсь травматичний досвід, ти намагаєшся дуже часто його витіснути з свідомості. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.